Все, що вилилося, сьогодні ми будемо нарешті продовжувати грати в гру Майнмоб Клінки. РПГ, давай? Подовжуємо дійсно. Тільки не поїхати, але чому все ж таки відео розвідувало? Шкода, що я не можу робити кнопку вийти. Закрити. Доведеться, коли я заходжу, то мені доведеться потім закривати, вилучити. Але що зробити? Не клікається, тому що це дивно. Поясніть мені в цьому причину, ну, чому так буває? Граємо. О, все нормально. О, мось. От ми сьогодні будемо проходити. Добре. Давай будемо клікати. Боюся, головне, що стрілка буде. Не хочу, щоб такого сталося. Поможете мені, щоб такого не траплялося ніколи? Ну, я боюся, що може так стати. І буде халепа. Да, для запланованого відео вийде точки. О, також ви помітили, що я на неї колись міг натискати, а тепер не натискається щось. Ось таки мені чомусь причина. Раніше натискалося, а тепер ні. Що це таке? Я не розумію. От ви бачите, я не можу рухнути туди. Туди чогось не можна клікати. Клікай, але вона не клікає. Що це таке? Навіть спробували її так передвинути. Не передвинулися. Що це з телефоном таке? Добре, я там клікаю, клікаю. Добре. Все, це так. Я знімаю відео, на кого заходить. Ні. Зараз поки що нічого, у мене є щось, ну, не може вже зарізати все. От якщо я туди натисну, то все, капець. Доведеться заходити знов. Незручно, щоправда. Поясните мені, що, чому так відбувається? І як це виправити головне? Ладно. Чому я не можу клікати туди? Я не знаю. У мене менше, ніж 1 мільйона тепер. Так ви бачите, да, яка. Ну, хопа, не розпонадується. Ну, просто все тише. Ну, ще падає по нічліку. Так.
Я швидко зношую кожну ХП. Через такий став. Добре. Сьогодні ми дійдемо до 150-го рівня. Тут можна купити. Милосердя. Можна вибрати. Ого, небесний щит там доступно. А у мене нема вистачечки. Ой. Телефон. Нагрівається навіть. Я не розумію, чому мій телефон. Ой, нагрівається. Так, клікаємо. Я можу клікати швидко. О, господи. Там не такий вдох. Тільки там полоски почали. Вона скалюється на там. Тільки хп. О, вже повністю. Заповнено. Заповнено. Ой, продамажили у мене трошки, але зразу встановлено на повід. Клікай, клікай. Ого, у мене вже побільше ХП. Майже 3 мільйони. Броня додає додаткові ХП. Вони головне не ламаються. О, у мене атака та ж сама, як і... Які здорові. Добре, що було б це меч, но не міг купити. Тому що демастер каже кінжал, кінжал, кінжал. І по-іншому я купив. Клікаємо, клікаємо, клікаємо. Ось. Ой, гарячий просто. Не знаю, що це з ним. Ну давай зайдемо. Тільки так, можу. Добре, я не знаю, чи можу дотискатися тут. Куди, ну не знаю. Окей. Зроблю дві частини. Так, клікайте.
Так, крипер, вынесен. Да нет. Ну я уже это не помню. Я позвал бы это. Так, атак. О, медведчи. Я вже все швидко зменшується на хп. Ой-ой-ой. Клікаємо. Ого, як це головне. Швидко, як туди її придвину. Та є, що ж, я не можу екран подвинути з місця, як туди. Не передвинути, як у мене. Ого, вийшло, не розумію. Одного разу поставлю. Як у мене? Взагалі у мене вийшло передвинути туди екран. Клікаємо. Отак. Садик маленьку помаленьку, ні. Мені вже скоро буде 165 рівень. Опа! Нехило, ми продвигаємося. Сильно. У мене атака вже більше, ніж моє здоров'я. Ой. Клікам. О, так. Давай, клікать швидко. Ну, можливо, сьогодні. Так. Давай, читай. Ой, придумав, що мені без 40. В общем, у мене гаджет буде розрядженим. Я буду продовжувати, тільки так. Радий буду зрядний. Та ще стину. О, не вистачає вже. О, за 134 рівень, а мене не вистачає. Давай зійде піщерку. Забираємо. Закінчити за рекламу. Я поняв, як перемотувати час, але для цього потрібно вже мобіль. А не Google Play ігри. Да. Забираю. І тепер я йду туди. Золото хотів купити, ну ми ну, мене не вистачає монет. Зовсім не вистачає. І я його куплю. А як? Як я зміг у мене вийти передвинути? Звідси туди! Якщо я не можу клікати туди. Ну, як? Як у мене так вийшло? Вони монети довго збиралися. Чудово. Клікаємо. Так. О, тут нове повідомлення. Я покажу пізніше. О, вже ніч. Не перемотаєш ніч. Ну, в ньому все ніч. Лише 10. Давай я дойду до 140.
пару разок кликаем. Словом, если я дойду до тысячного ремня, то это будет класс. Ой, динамит. Ну где же я цену дорогу? Я не уважку. Куда динамит не атаковать? Чего я всегда свет уже накопычивается? Повинишь. Так. О, господи, это что? Та у мене батарея буде того часу, буде розряджений. Та ще перегрівається. Ну, вже охолоджує вона. 137 день. Стоп, а може у мене щось там є? Персонаж. 13 заліза. Мені на грудь. На грудь тільки потрібно. Там воно 18 залізних сливків. Урок. 18, у мене тільки 15. Тому треба 5 ще назбирати. Добре. Ну, треба лікарші. От тут паутина. Все ж таки.
досить звука. А буде тут туди попаде. Так, що це за глюк? Бачите? Витискаю. Так, залишилося всього один рік. Та що таке? Ну, ми через 5 рівнів знов не вистачає. А? О, ні. Ну, це капець. Я не можу.